Доброго дня, я Павло Остренко. Для моєї родини день початку війни, війна почалася в 5-й ранці в Києві. З наших окон ми бачили штурм Гостомеля, чули звуки вибухів, від них і пробудилася. 30 хвилин на збори було у всієї родини та в дорогу. Найстрашніший момент для нас це були в той час пробки на дорогах, черзі на АЗС та страх, що не встигнеш виїхати та врятувати дітей. Діти самі, без зайвих питань, зібрались та вибігли до авто. Сиділи як миші. На той момент їм було 17 та 7 років. Про допомогу від Червоного Креста та ЮНІСЕФ ми чули, але ми не отримували, не знали як. З літа ми проживаємо в таборі для переміщених осіб в Закарпатті, куди переїхали зі Львова після вибуху в місті влітку. Влітку взорвали спочатку нафтобазу, неподалеку від нашого будинку, від будинку наших друзів, де ми мешкали. А потім над нашим домом летали крилаті ракети, які взривали щось біля залізничного вокзалу. Шиномонтаж, де загинув власник шиномонтажу та його працівник. Жах. Майбутнє України я бачу квітучим. Після перемоги та відбудови. Наші люди гарні та працьовиті. Вони все відбудують. Світ має почути про мужніх українців, які допоможуть армії, тваринам, допомагають армії, тварини один одному. Та звичайно, світ повинен знати про страшенні злочини росіян в Україні. Що я боюсь? Я боюсь, що у дітей в пам'яті залишиться дуже багато війни та руйнувань, а хочеться, щоб вони залишали в пам'яті гарний настрій, гарні воспоминання.